Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. У ніч проти 1 січня російські війська атакували Україну рекордною кількістю безпілотників «Шахед». Усього було випущено 90 таких дронів, 80 із них вдалося збити, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Ну і також відомо про те, що у Львівській області внаслідок обстрілу у новорічну ніч згорів музей Романа Шухевича, а також постраждав університет, де навчався Степан Бандера. Так, йдеться про будівлю Львівського національного університету природокористування. Там близько 100 років тому навчався Степан Бандера. Ми розуміємо, що все це не випадковість, все це не просто так. І от про це і не тільки будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, ведучий і співавтор ютуб-каналу «Історія без міфів». Пане Владлене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Ну от дійсно, коли йдеться про те, що з 90 шахедів декілька направлені саме на університет, де навчався Степан Бандера, так, і на музей Романа Шухевича. Це точно не випадковість. От як ви зі свого боку, як історик, звичайно, пояснюєте отаку фіксацію окупантів саме на цих постатях? Ну, це давно відома історія. Вони абсолютно суб'єктивно, абсолютно божевільно фіксуються на таких постатях, як Бандера, Шухевич, Мельник, Петлюра, Мазепа. І, в принципі, знову ж таки, ми все це знали вже давно. Ще з початку широкомасштабного вторгнення була очевидна і зрозуміла їхня мета. Це не просто підкорення України, а знищення української ідентичності взагалі як такої. Повне зросійщення української нації. І про це Путін заявив відверто ще в липні 2021 року в своїй статті про історичне єдинство українського і руського народу. Тобто мета, те, що вони можуть говорити там для міжнародної спільноти, то все окозамилювання для підтримки, бодай, як то кажуть, решток їхнього іміджу в деяких країнах, які готові ще їх слухати. А в цілому абсолютно відверто, що в 21-му було заявлено, що українців не існує, України теж існувати не може, бо це штучна держава, на думку Путіна та його поплічників. Відповідно, знищення будь-якої пам'яті про людей, які дійсно боролися за Україну проти російського, проти совєтського панування, це для них ідея фікс. І це відбувається показово, безперечно. Сьогодні 1 січня, 115-та річниця від народження Степана Бандери. Тому цілком очевидно, що це показова акція. Так. Ми також пам'ятаємо, що радянська пропаганда дуже багато зробила так для того, щоб демонізувати ці постаті. Ми не говоримо, що всі вони були якимись ідеальними. І отут питання. Так, ми розуміємо, що є, ну як це правильно сказати, певна еволюція поглядів так на нашу історію. Є зараз зрозумілий ревізіоністський такий аспект, коли припиняють нарешті дивитися на те, що відбувалося в Україні, саме через призму радянського, так, саме через призму імперського. Але от якщо подивитися на саме постаті, такі як Бандера, Шухевич, чи той самий Петлюра, чи той самий Мельник, як ви гадаєте, чи вони можуть бути, чи вони дійсно можуть бути фігурами, які об'єднують українців? Ще кілька років тому я би відповів не зовсім, або навіть ні, тому що в ті часи до широкомасштабного вторгнення були популярними такі ідеї, мовляв, персони на кшталт Бандери, Шухевича, Мельника, вони є регіональними героями. Тобто їх в цілому консенсус є на заході України, що там більшість населення їх вважає героями для себе, а от натомість в центрі, чи бо більше на сході, чи півдні України, значно менше є таких людей, і консенсусу не спостерігається. Натомість, на мою думку, саме зараз, саме такі герої, вони і об'єднують українське суспільство. Тому що це
символи безкомпромісного українського опору московитам, причому опору збройного, опору достатньо успішного, коли дійсно знищувались вороги. Такі люди, особливо як Шухевич, вони дійсно своє життя присвятили боротьбі з цим совєтським тоді тоталітарним режимом. І людина героїчно загинула в бою, забравши одного із ворогів. Він убив 5 березня 50-го року майора Держбезпеки в бою в цьому будинку, в цьому самому будинку, який сьогодні був зруйнований російськими шахедами. Тобто це людина дійсно, яка стала символом боротьби, і зараз в умовах такої масштабної війни вони стають і вже, в принципі, стали об'єднавчими і для Сходу, і для Півдня, і для всієї України. Якщо подивитися соціологічні опитування, то зараз уже близько 90% респондентів відповідають, що так, це вже загальнонаціональні герої дійсно. Ми бачимо цю еволюцію, і такі, до речі, опитування вони були, проводилися як мінімум навесні минулого року, я це пам'ятаю. Одночасно з цим, от, якщо говорити про ті уроки, які ми можемо винести з історії, то дуже часто згадується про початок 20-го століття, так, коли були, ну, все-таки, на жаль, невдалі спроби створити українську державу. Ну, як мінімум, все-таки вони були дуже недовготривалі. Ну, ця держава не дуже довго існувала. І от зараз ми бачимо, звичайно, посилення таких внутрішніх суперечок. Це відбувається, можливо, останні півроку. Хтось каже півроку, хтось каже, от, знаєте, політика і суперечки почалися після того, як були відкинуті російські війська від Києва. Чому може нас навчити той досвід початку ХХ століття? Чи бачите ви паралелі в тому, що відбувається зараз, з тим, що було тоді? Паралелі існують, але жодна ситуація з минулого, вона ніколи не повторюється в 100% варіанті, тому треба розуміти, що наша нинішня ситуація по-своєму унікальна. Паралель є в тому, що як тоді, так і зараз Україна веде війну за незалежність. Як би зараз не називалася ця війна, російсько-українська, відсіч широкомасштабному вторгненню, окупанти її називають СВО, як відомо, але по факту це війна за незалежність України, відтермінована в часі. Війна, яка могла статись на початку 90-х, але сталася вона в 2010-20-х роках. Це паралель найголовніша. А досвід, безумовно, необхідно вивчати і необхідно його використовувати, тому що найбільша загроза для України – це внутрішній розбір. І це одна з найголовніших причин поразки Української революції 1917-21 років, коли партійні, міжпартійні амбіції, особисті амбіції політиків, нездатність йти на компроміси, на взаємні поступки, домовлятися, суперечність між різними моделями державного будівництва, тобто між лівою соціалістичною, між консервативно-диктаторською гетьманською і між такою ліберально-демократично-парламентською західноукраїнського типу, вони призвели до того, що, на жаль, не вдалося побудувати дійсно міцну, стабільну, довготривалу державу. Це колосальний досвід, і це необхідно зараз врахувати і в жодному разі не допускати перед загрозою такого ворога будь-яких внутрішніх конфліктів серйозних. Тим більше, що росіяни прекрасно знають всю цю історію, і вони будуть постійно робити дуже багато, вкидати кошти, зусилля, і ПСО різноманітні, провокації на міжнародній арені, все це порушувати для того, аби дестабілізувати внутрішнє становище в Україні. Вони будуть в це постійно вкладатися, і ми зобов'язані в жодному разі не піддаватись на такі речі. Пане Владлене, я б не хотів переводити, звичайно, нашу розмову в таку в політичне русло, але все-таки, ну от ви кажете, що певні паралелі все-таки можна знайти. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є, як мінімум, будується певна така
вертикаль влади, так, можливо, що вона сконцентрована в офісі президента. Ми пам'ятаємо про те, що внаслідок от попередніх парламентських виборів ми маємо партію влади, монобільшість, так, всередині є свої проблеми, але якщо так подивитися, в принципі, всі рішення можуть приймати саме представники президентської партії. Ми також бачимо, ну от з 19-го року таке жорстке протистояння з опозицією. Опозиція зовсім не підбирає слів для того, щоб критикувати владу, будь-які слова, нічого немає забороненого, так, в цій риториці. Чи ми не занадто драматизуємо, коли говоримо про те, що, ну, дивіться, може повторитися саме те, що було на початку 20-го року? 20-го століття, вибачте, я правильно сказав. Я не думаю, що це занадто велика драматизація, тому що насправді дуже багато українців, на мою, звісно, дуже суб'єктивну думку, не дуже усвідомлюють, під якими ризиками перебуває сучасна Україна. Бо дійсно, якщо війна відбувається на сході, на півдні України, а безпосередньо пролягає лінія фронту, то решта регіонів України, так, вони потерпають від авіаударів, від ракетних ударів, але лінія фронту там не пролягає. Та насправді загрози дуже серйозні, тому що ворог, він поставив конкретну задачу. Не просто окупація України, а знищення української ідентичності, просто-напросто, окремої від російської. Тобто зросійщення населення, фізичне винищення активних учасників опору, інтелектуалів, еліти, бізнесової, мистецької, а також подальше зросійщення решти населення. Ось така мета. І треба розуміти, що йде боротьба дійсно за право на життя України. Тому жодні загрози, вони не є перебільшеними. Дякую, що пояснили. Ну і от ми розуміємо, що, ну, такою великою проблемною темою, конфліктною темою стала мобілізація до Збройних сил України. Мається на увазі той законопроект, який запропонував уряд, подав його в парламент. Після того ми побачили величезну кількість маніпуляцій, в тому числі, звичайно, з боку нашого ворога, який використовував цей привід для того, щоб ще більше розколоти українське суспільство. І в мене, знаєте, знову ж, можливо, це таке дитяче запитання, і ви мені скажіть, якщо воно нерелевантне. Ну, але якщо подивитися на от той досвід українських державників початку 20-го століття, то а яким чином відбувалася мобілізація там? Спочатку в армію Української Народної Республіки набирали добровольців. Вона формувалася саме за таким принципом. Тому що тоді була ще Перша світова війна, і відбувався складний процес переформатування колишньої російської армії, колишньої австро-угорської у армії України. Крім того, дуже велика кількість колишніх військовослужбовців, які пройшли Першу світову, не виявляли бажання продовжувати далі воювати. Тому набирали спочатку добровольців. Однак через приблизно рік визвольних змагань для всіх стало очевидним, що добровольців просто банально не вистачає. І уже з листопада 1918 року в армії ВНР почалися мобілізації. Це відбулося вперше під час антигетьманського повстання директорії проти Скоропадського. А потім вони тривали і в 19-му році, і в 20-му році. Звичайно, вони відбувалися на тих територіях, які в той момент контролював український уряд. Це, ну, так складалася військово-політична ситуація, що це ніколи не була вся територія України, а тільки, на жаль, її частина, тому мобілізаційний ресурс теж був вельми обмежений. Але треба сказати, що набирали в основному молодь, тобто робили ставку на молодих мобілізованих, новобранців, ну і, звісно, намагались залучити досвідчених офіцерів, які пройшли Першу світову війну, хтось встиг пройти також російсько-японську війну, деякі інші конфлікти. Звичайно, при Скоропадському таких офіцерів залучали більше, оскільки цей режим був консервативніший, однак ставка на них тоді не дуже виправдалась, бо багато із них, ну, по суті, зрадили ідеї української державності, потім і переходили на службу до російських білогвардійських формувань.
але приблизно чверть кадрових офіцерів і генералів, які служили при Скоропадському, залишились далі служити при директорії Української Народної Республіки. І ну, такі генерали, як Юнаків, наприклад, Алмазов, Сальський, ці люди, вони залишилися потім і навіть на інтернуванні та в еміграції активними діячами українського визвольного руху. Я вас зрозумів, ну от ми почули зрозумілу думку про те, що не може триматися на добровольцях армія, тому що так воно не працює. Ви знаєте, я от хочу як це продовжити тему історичних паралелей. Знову ж вони можуть здаватися трошки примітивними, бо я як це звичайний журналіст, а от ви професійний історик. І тут хочеться подивитися на те, що ми бачимо в американському конгресі. Там вже декілька місяців триває оця така політична боротьба між республіканцями та демократами. Все це відбувається напередодні президентських виборів, і зрозуміло, що кожна зі сторін намагається якомога більше нанести шкоди своїм суперникам. Але таким певним заручником цієї ситуації, цієї політичної боротьби стала саме Україна, бо на кону фінансова допомога Україні, йдеться про той пакет в 60 мільярдів, який ніяк не винесуть на голосування, не проголосують і так далі. І звідси виникає ж знову бажання провести паралелі, але вже з початком 20-го, вибачте, ну так, не початком, а з початком Другої світової війни йдеться про те, коли ще США не приєдналися так до неї. І ми бачили і американських політиків, які казали, це не наша війна, чому ми маємо відправляти своїх громадян. І навіть пікети були з такими табличками. Чи тут історія повторюється, чи це зовсім унікальна ситуація, і такі паралелі проводити, можливо, не варто? Тут паралель, звичайно, не дуже явна, тому що в Другій світовій війні Сполучені Штати Америки вступили, як відомо, тільки після того, як було завдано безпосереднього військового удару по їхній території, по Гаваям. Гаваї, щоправда, тоді не були штатом США, але були вже анексованою територією, що приналежна Сполученим Штатам. Безпосередній удар по головній військово-морській базі країни на Тихому океані. Допоки цього не сталося, понад 2 роки світової війни Сполучені Штати в неї не вступали, і в країні переважали ізоляціоністські настрої, як в суспільстві, так і в політикумі. Звісно, це пояснюється насамперед географічним становищем штатів, віддаленістю від Європи, досвідом Першої світової війни, яку ніхто не хотів повторити для себе, і загальною такою, з таким загальним суспільним дискурсом на кшталт того, що справа штатів – це насамперед американський континент і відносини з країнами Латинської Америки тощо. Тому бачимо, що так дійсно. Ну, в сучасній історії, звісно, що Сполучені Штати так само теж не хочуть бути напряму втягнуті в будь-який серйозний конфлікт, бо більше із ядерною країною, якою є Російська Федерація. Але Сполучені Штати надають безпрецедентну допомогу наразі Україні, і від цієї допомоги, безперечно, залежить обороноздатність нашої країни. На щастя, не тільки Штати її надають, активно надає і Західна Європа, тому ситуація тут не є однозначно такою, як в Другій світовій на початку. Добре, ну але ми пам'ятаємо так, що от можливий кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп, колишній президент США, він якраз пропагує таку ізоляціоністську якраз політику. Ми маємо сконцентруватися, значить, на своїх внутрішніх проблемах. Make America Great Again. Там в нього багато всього. І мур добудувати з Мексикою, взагалі вийти з НАТО. От знову, якщо подивитися на історичне значення США в геополітиці всього світу, а чи це взагалі можливо? Ну от, чи можна собі уявити США, які перестають бути так званим світовим жандармом, так перестають бути отакою міжнародною, в тому числі військовою потугою, зачиняються самі в собі
і, в принципі, виходять з цих процесів. Чи можна собі уявити, що США тоді, ну, залишаються тією країною, якою вони є зараз? Сумнівно, що так буде, що вони зможуть залишитися в такому статусі, і думаю, що це прекрасно розуміють і республіканці, і демократи. Треба розуміти, що політика Трампа, вона дуже популістська. І перед виборчою кампанією популізм однозначно будуть використовувати дуже активно. Тому що популізм – це прості вирішення на складних питань. Коли ж доходить до їх практичної реалізації, то зазвичай виявляється, що все не так просто і не так швидко можна реалізувати. А часто буває так, що після виборів політикам доводиться проводити політику абсолютно протилежну до тієї, яку вони обіцяли в передвиборчій кампанії. У випадку такого сценарію, про який ви розповіли, найпевніше світ розпадатиметься на, скажімо так, групу держав за інтересами, так би мовити, або на багатополярний так званий світ, де Штати однозначно втратять роль такого гегемона і будуть далі втрачати, залишаючись гегемоном лише в якійсь частині світу. Не думаю, що більшість американських політиків зацікавлені в такому розвитку подій. Пане Владлене, я вам дуже дякую за цю розмову. Хочу вас привітати з Новим роком. Ми всі віримо в те, що цей рік буде набагато кращий, ніж попередній. Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, ведучий, співавтор ютуб-каналу «Історія без міфів», був з нами на зв'язку. Ми говорили про певні історичні паралелі, які можна провести з тим, що відбувається в Україні та світі зараз, та відбувалося в наші історії, які уроки ми можемо з цього винести. Ну і, звичайно, почали ми з варварської атаки росіян, в тому числі на такі символічні речі. Нагадаю, що у Львівській області внаслідок обстрілу новорічну ніч згорів музей Романа Шухевича, а також постраждав університет, де навчався Степан Бандера. Зрозуміло, що окупанти роблять це навмисно для них. Це дуже важливо, весь цей символізм. І треба пам'ятати, що також це має бути важливо для українців знати свою історію, знати своїх героїв. Далі у нас будуть новини, після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.